Терористи на Сході знову активізувалися. За минулу ніч позиції українських військових атакували 25 разів. Це втричі більше порівняно із минулою добою. Дедалі частіше бойовики застосовують важке озброєння. Погіршилася ситуація і в південному секторі зони АТО. Терористи обстрілювали Чермалик. У селах неподалік Маріуполя активно працює російська повітряна розвідка. Є інформація про поповнення лав терористів російськими військовими. У Донецьк прибули 100 контрактників у формі ДНРівців. Також повідомляється про загибель кількох російських військових неподалік Новоазовська. Окупантам влаштували засідку проукраїнські партизани. За ніч бойовики 25 разів обстріляли позиції українських військових, стрілецької зброї, гранатометів, мінометів та артилерії. Терористи відкривали вогонь по новому терміналу Донецького аеропорту, населених пунктах Станиця Луганська, Сокольники, Опитне, Піски, Березове, Новомихайлівка, Тарамчук, Славне, Майор, околиці Нікішина, Золоте, Чермалик та Орлове. Цієї ночі поблизу населеного пункту гірські незаконні збройні формування відкрили вогонь по українських воїнам системи залпового вогню БМ-21 «Град».